Проходячи зимовими лісовими стежками, на мить зачаровуєшся довколишньою красою. Тут тихо і по-справжньому казково, та й в цей момент у лісі вирує життя. Дикі кабани, кози, зайці, птахи тощо між дерев та в балках прислухаються, чиба не порушить хто їх спокій. Зимовий період для тварин – справжнє випробування. Холод та нестача їжі можуть спричинити значне зменшення їх кількості. Саме тут лісівники конче потрібні. Підгодівля диких тварин – це, по суті, їх щорічна планова робота, якість якої дуже добре видно і після закінчення сезону. Чому проводиться підгодівля? Підгодівля проводиться перше, щоб обмежити природну міграцію тварин, щоб вони не йшли в інші мисливські угіддя, і для того, щоб вони переживали цю негоду. Сезон підгодівлі триває приблизно 100-120 днів, в залежності від погодних умов, наявності снігового покриву і наявності інших таких природних кормів. У Смілянському лісгоспі майже сотня підгодівельних майданчиків. Близько 80 з них такі, що відвідуються тваринами регулярно та часто. Сіно, гілячкові корми та зернові культури доставляються на точки двічі на тиждень. До речі, на місцях по кількості різноманітних слідів видно, що попит на підгодівельні станції серед тварин точно є. Вивішуємо для козулі гілячкові корма, сіно, зерновідходи з кукурудзи, пшениці, овес. Також підгодовуємо кабанів. Ну, сюди заходять і зайці навісів, отаких підгодівельних майданчиків навісів у нас 8 штук, а взагалом підгодівельних майданчиків на обході близько 40. Крім того, лісівники пильно контролюють кількість тварин, що проживає на теренах мисливських угідь лісгоспу. Головний мисливствознавець Костянтин Костенко розповідає, показник вище, ніж норма. Площа мисливських угідь лісгоспу становить близько 8 тисяч гектар, з яких стація мешкання, це територія придатна для мешкання тварин, становить 7,6 тисяч гектар. На території лісгоспа, за даними нашого обліку, мешкають на даний період 62 голови кабана та приблизно десь 220-230 голів козулі. Під час зйомки сюжету зустріли понад 8 кіз у різних куточках угідь, однак зафільмувати вдалося лише кілька. Тож, друзі, дивіться уважніше, вони серед дерев і дуже швидкі. Певно, мають гарне самопочуття, якщо такі жваві.